OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. США продовжують зусилля, щоб приборкати російську агресію проти України. За результатами дипломатичного тижня в Європі, де відбулося коло переговорів, головною темою яких було питання нагромадження Росією сил біля українських кордонів, Київ цього тижня відвідає державний секретар США Ентоні Блінкен. Більше про останні дипломатичні зусилля США із протидії російській агресії поговоримо з Остапом Яришем, який зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Остапе. Отже, з якими повідомленнями держсекретар Блінкен їде до Києва? Так, Наталю, прибуде державний секретар до Києва вже завтра, 19 січня, як повідомляють у державному департаменті. В нього заплановані зустрічі із Володимиром Зеленським та очільником українського МЗС Дмитром Кулебою. Після цього державний секретар США відвідає Берлін, де обговорить питання протидії Росії та стримування російської агресії. Однак, що важливо і що вказує на позицію США – сьогодні Ентоні Блінкен також провів телефонну розмову із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, де ще раз закликав Кремль до деескалації та до відведення військ від кордонів з Україною. Згодом в Білому домі підтвердили, що після зустрічей в Києві та Берліні у Ентоні Блінкена запланована зустріч із Сергієм Лавровим у Женеві, де вони обговорять питання скупчення російських військ довкола України та безпекової ситуації в Європі. Речниця Білого дому Джен Псакі детальніше розповіла, з чим їде Ентоні Блінкен до Києва, Берліна та Женеви, і яка буде позиція на переговорах. Давай зараз послухаємо, що вона каже. Будьмо чіткими. На наш погляд, ситуація є надзвичайно небезпечною. Зараз ми перебуваємо на стадії, коли Росія може розпочати атаку на Україну будь-якої миті. Державний секретар Блінкен дуже чітко підкреслить, що є дипломатичний шлях вирішення. Вибір за президентом Путіним та росіянами. Постраждають вони від суворих економічних наслідків чи ні? Раніше ряд західних ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що США і Європа більше не розглядають можливості відключення Росії від міжнародної системи розрахунків SWIFT. У випадку подальшої агресії проти України, як коментують це в Білому домі? Так, Наталі, вперше такі повідомлення з'явилися в німецькій пресі. Вони повідомили, що відтепер США та союзники, мовляв, не розглядають цієї опції відключення Росії від системи SWIFT з посиланням на свої джерела. Це запитали сьогодні на брифінгу в Джен Псакі, речниці Білого Дому, чи вона може підтвердити чи спростувати таке повідомлення. Джен Псакі заперечила це, сказала, що жодна із опцій поки не відкидається, і США та союзники намагаються напрацювати найбільш ефективні методи реагування на можливу агресію Росії. Отже, така реакція Білого Дому зараз. Остапе, напередодні візиту Блінкена Київ відвідала делегація американських сенаторів. Які підсумки їхнього візиту? Так, Наталю, дійсно насичений цей тиждень на візити американських делегацій до України, так виглядає. І коли ми говоримо про підтримку України в США, безумовно, є важливою позиція як Білого Дому, і також двопартійна підтримка у Конгресі. Сенатори зустрілися у Києві із президентом Володимиром Зеленським, також із очільником МЗС України Дмитром Кулебою і з міністром оборони паном Резніковим. Повертаючись до США, вони сказали, що їдуть і залишають Україну із чітким наміром зберегти цю двопартійну підтримку, яка існує в Палаті представників і у Сенаті Конгресу, адже вона є дуже важливою, і також планують надалі надавати зброю Україні. Давай послухаємо, що каже сенатор Блументаль з цього приводу. Я думаю, що Володимир Путін зробив найбільшу помилку у своїй кар'єрі, недооцінивши, наскільки відважно український народ буде боротися з ним, якщо він вторгнеться. Ми введемо руйнівні економічні санкції, але що важливіше, ми дамо народу України зброю, смертоносну зброю, яка їм потрібна для оборони своїх життів. Наталю, з нетерпінням чекаємо на візит державного секретаря до Києва. Подивимося, які будуть підсумки, і будемо повідомляти в програмі «Голосу Америки» та на нашому сайті. На мій погляд, базуючись на тому, який його порядок денний, перебування і в Україні, і подальшого турне, це фактично турне, бо він буде ще в Німеччині, потім буде з Путіним. Подивіться, він зустрічається з ключовими партнерами. Тому я б назвав би цей візит як шанс останньої надії. Шанс останньої надії запобігти подальшої
агресії Росії проти України. Давайте скажемо чесно, ніколи така загроза агресії не була такою близькою, як в ці часи. Я не хотів би сіяти паніку, але дійсно ситуація досить серйозна, напружена. І це, до речі, показують і всі засоби масової інформації, і той наплив журналістів, які у нас тут. Тобто увага надзвичайна. І я думаю, що коли буде Блінкен в Україні, ви знаєте, у нього будуть лише дві ключові зустрічі, тобто зустріч з президентом і міністром закордонних справ. Я думаю, що він візит буде непростий для української сторони, і він буде передавати меседж, що ніхто вам краще не допоможе, ніж ви самі собі. Це буде меседж. Про що йдеться? Я думаю, що він чітко окреслить ситуацію, тим більше напередодні вже був керівник ЦРУ. І я думаю, так, і я думаю, що ґрунтуючись на аналізі ЦРУ розвідувальних даних і ситуація, яка складається навколо кордонів України, він скаже, ми готові вам далі допомагати, але допоможіть собі самі. В який спосіб? Він буде, я думаю, тиснути українську сторону на йти на певні поступки російській стороні. І тут буде передусім мова йтися про питання, пов'язане із ситуацією на Донбасі. Я думаю, що Росія не позбулася своїх намірів зробити все можливе, аби, по суті, частина Донбасу стала автономією, впливала на безпекову і зовнішню політику української держави. Звичайно, буде прес-конференція, і, звичайно, всі будуть говорити, що в умовах подальшої російської загрози ми скоординували зусилля. Звичайно, будуть говорити про важливість цих дій. Але я думаю, що отакий от контекст буде превалюючим під час зустрічі. Ну і друга складова, крім безпекової, звичайно, Блінкен поцікавиться все-таки, а що ж у вас там з реформами в Україні? Давайте не забувати його крайній візит, який був в травні минулого року, коли якраз напередодні, пам'ятаєте, був звільнений Коболєв, і у нас виникли великі проблеми з системою корпоративного управління. Я думаю, що якраз йому буде цікаво, як відбувається реформа корпоративного управління, а вона не відбувається. Він запитає, чому ви не виконуєте обіцянки по призначенню спеціального антикорупційного прокурора. Я чому кажу? Тому що були контакти з журналістами і CNN, і New York Times у мене, і всі питали все-таки, а як у вас в плані боротьби з корупцією, чому до сих пір з листопада, як обіцяно, не було призначено керівника САП. Тобто, от я думаю, що треба готуватися до непростої, серйозної розмови. Росія зараз після перемовин на минулому тижні, вона дещо теж змінила тактику. Я очікую, що якраз найближчим часом на нас може чекати дуже багато російської дезінформації. Ну, тобто, треба розуміти, що для них перемовини не закінчились успіхом на минулому тижні. Ніхто їхні ультиматуми задовільняти не збирається. Їм це дало зрозуміти. Натомість це, в принципі, успіх для нас, ну, певною мірою поки що, принаймні. Тому з цієї точки зору це добре. Але ж Росія обіцяла устами представників її заступників міністра закордонних справ Рябкова, Глушко і інших, що якщо не буде задоволено ультиматум, має послідувати військова відповідь, або військово-технічна, або військово-навчальна, як вони перефразовують. Відповідно, після цього вони ще більше будуть нагнітати ситуацію, тому що, ну, знову ж таки, ультиматум не задовільнили, ну, такова ще подальші кроки. І вони до початку повномасштабних дій не готові бойових. Але розхитувати ситуацію інформаційно, розхитувати ситуацію психологічно, проводити кібероперації, до речі, те, що в нас багато хто недооцінює, як на мене, а це серйозний театр бойових дій. Фактично вже в 21 столітті не можна це скидати і недооцінювати це. Розхитувати ситуацію вони будуть, і буде вкидатися певним чином і дезінформація. Ну, дивіться, по тому, що ми оцінюємо загрози чи ні, у нас точно працює розвідка. І навіть на повідомленнях української воєнної розвідки іноді навіть Сполучені Штати, їхні фахівці аналізують і будують свої повідомлення і підтверджують повідомлення української розвідки.
У нас, я точно знаю, що працює Генеральний штаб Збройних сил і головнокомандувач по лінії військових. Те, які заяви роблять політики, ну це вже на совісті політиків насправді. Тому що ми прекрасно бачимо, що для багатьох із наших політиків цікавіше внутрішня політична боротьба, розбірки, а не, скажімо так, дійсно важливі напрямки зміцнення обороноздатності, енергетичної безпеки, продовольчої безпеки і багато інших кроків.